Тимчасовий простір, який розповість містянам про європейські можливості та проекти, розпочне свою роботу у Дніпровському центрі сучасної культури 25-26 березня. У рамках поп-ап-хабу будуть воркшопи, кінопокази, концерти, лекції, вечірки та дискусії. Діяльність хабу зосередять на креативних індустріях, медіа, медицині, освіті та соціальній сфері. Протягом місяця тут можна буде дізнатися про європейські гранти і програми, а також подати заявку на участь у них. Вхід на всі заходи вільний, деякі пройдуть в форматі онлайн. Завершенням проєкту стане фестиваль. Його планують на 15-16 червня. Pop-up Hub – це тимчасова резиденція або тимчасовий простір, який буде обладнаний під заходи House of Europe. В цьому тимчасовому просторі буде бібліотека, буде медіазона і буде така лаунж-зона, де можна просто відпочити, почитати книжки або журнали.